партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 1 травня 1886 року американські робітники організували страйк з вимогою 8-годинного робочого дня. Страйк і демонстрація закінчились кровопролиттям та зіткненням з поліцією. А за 3 роки у липні Паризький конгрес у Чикаго прийняв рішення про проведення 1 травня щорічних демонстрацій. Якою ж буде погода 1 травня на Тернопільщині, ми дізнаємось уже за мить. Добрий день, я почитаю вам прогноз погоди на 1 травня. По області – хмарно. Вночі місцями вранці та вдень по всій території короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди слабкий град. Під час грози пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 18-23 градуси тепла. Добрий день, мене звати Катя, і я хочу прочитати прогноз погоди на 1 травня по місту. Хмарно, вночі місцями, вранці та вдень по всій території короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди слабкий град, під час грози пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15 вдень 20-22 градуси тепла. День міжнародної солідарності трудящих – свято, що відзначається у 142 країнах світу, у тому числі і в Україні. 1 і 2 травня в нашій країні є державними вихідними. Я ж бажаю вам приємних святкувань і до зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.